Всім привіт, дівчата! Сьогодні хотілося б знову поговорити алергію, які бувають причини і що можна зробити, щоб хоч якось поносити своє покриття. Ось я маю такі свої нігті, на яких я просто познімала гель-лак, але то було не спилювання. І сьогодні хочу вам показати одну з причин, чому може турбувати вас алергія. Як ви бачите, що вже покриття у мене немає, так? Взагалі нічого, нігті блищать. А все ж таки прояви у мене відчуваються. Так, я маю також алергію на гель-лак, які бувають прояви. Прояви – це такі, наприклад, почервоніння ось цієї області, свербіж і такі відчуття припікання. Так, як наче припікає шкіра, яка трошечки наче підзагоріла, чи десь ви її припікли. Ось такі відчуття також проявляються на алергію. Чому так відбувається? Ви вже бачите наглядно. Причин буває багато, ну, я навіть не знаю, перечислити вам. Це таке і липкий шар, і не підходить матеріал, і травмування шкіри, травмування нігтя, занадто далеко заходить ваш штучний матеріал і таке інше. Багато-багато різних матеріалів може не підходити, може підходити, можливо, людина по життю так алергетики, тому в неї бувають ось такі прояви. Але бувають і ось такі причини, якщо хтось там алергетик, має алергію, пішов, зняв покриття, бо просто відірвав його, наприклад, так як я. Ось так спеціально я наносила такий матеріал, щоб можна було зняти гель-лак без спилювання, щоб то було швидше, так? Бо щоб швидше то все робити і зробити новий манікюрчик з нуля, скажімо так. І як ви бачите, у мене ось тут залишилось покриття. Покриття гель-лак, так, ось такий темний колір. Ми з вами робили перед цим відео, так, робили покриття, дуже цікавий дизайн і ефект там був. Хто не подивіться, переходьте, подивіться попереднє відео, подивитись, що тут був за дизайн. І в мене залишились ось такі залишки. І буквально декілька днів я відчувала так печіння таке, так, як наче щось там мені пече. Так, не дуже сильно, червоних проявів не було, бо я такої вираженої алергії в мене немає, але ось такий дискомфорт все ж таки буває часто. Напишіть в коментарях, як у вас проявляється алергія, якщо вона є. Але буває набагато гірше. Тож хочу сказати, коли ви знімаєте покриття і алергетик, то ви маєте ідеально зробити все, щоб там не залишилось ніякого матеріалу. Тобто, якщо ви зробили до того гарне покриття, майстер ваш постарався, або ви постаралися, і зробили глибоке покриття під кутикулу, а далі ви відчували, що у вас алергія, побачили прояви і пішли знімати. Дівчата, тож я в першу чергу рекомендую вам просто зробити манікюр. Просто звичайний манікюр. Чому? Бо коли в нас йде глибоке чищення кутикули, скажімо так, ми там піднімаємо за допомогою фрези, так, ось таким чином стараємось, все випилюємо. Хто робить манікюр, той знає. І стараємось як можна глибше, так, ось такими тонесенькими пензликами, так, граючись, вам трохи покажу, відмалювати туди, бо ми кожен день ганяємось за тим покриттям, яке має в нас носитись дуже довго, так? Дуже довго ми хочемо носити дуже довго покриття, щоб не видно було, що воно відросло. Я не знаю, звідки пішла така просто мода, я не знаю, дівчата, просто загнати по саму раму, скажімо так, щоб тиждень або півтори тижні не було видно, що відросло. Це нормально, це цілком нормально, що в нас ростуть нігті і видно, що вони відросли. Не знаю, можливо, хтось так хоче заощадити, щоб не так часто ходити на манікюр, але у кожного своя система внутрішня, так, і кожного по-різному ростуть нігті. В когось вони повільно ростуть, в когось вони швидше ростуть. Якщо ви хочете, щоб не так було візуально видно, то можна вибрати якийсь інший манікюр, так, якийсь інший дизайн, наприклад, якісь камуфлюючі тона, коли відростає покриття, що його не так дуже видно, так, скажімо так, то це буде альтернатива того. Але з алергією так дуже складно. Дуже складно, хочу сказати, на своєму досвіді підібрати матеріали. Дуже складно, ти витрачаєш дуже багато коштів, стараєшся щось підібрати, і навіть дуже багато якихось гіпоалергенних матеріалів, які вони підписані, і йдуть на смітник, і вони тобі просто не підходять. У моєму варіанті, хочу сказати, якщо змінити базу,
тобто причина була в основної базі, то можна ще трошечки поносити, так? Але бувають такі навіть і бази, і лаки, які носити просто неможливо. Якщо ви бажаєте, можу зняти вам детальний огляд, які матеріали більш-менш мені підходять, починаючи з бази і закінчуючи топами та цвітним покриттям. Тож напишіть мені в коментарі, якщо вам це цікаво, обов'язково зніму це відео, але тільки якщо напишете в коментарях, що вас це цікавить. Так що ось такі справи. І перше, як я вам вже сказала, після зняття покриття, якщо у вас продовжуються симптоми алергії, це звичайно треба щось випити від алергії, це 100%, і не мучитись від цього всього. А по-друге, якщо це все продовжується, я раджу все ж таки зробити манікюр, який ви можете навіть зробити в домашніх умовах, або попросити майстра, щоб він вам зробив. Не обов'язково знов шліфувати і вирізати саме цю ось цю кутикулу, так, а просто зробити, почистити ось цю зону, ось це місце, тобто під кутикулою підняти, так, все ж таки за якісь дні вона там трошечки відросла і пішла трохи ось таким чином на ніги, тобто всі наші гель-лаки, промальовки, бази вона все ж таки прикрила. Коли ми робимо зняття покриття, то ми так глибоко не заходимо цією фрезою більшою, там кукурузкою чи якою ми працюємо, то ми аж сюди не заходимо, і пламенем ніхто там не проходить. Звісно, всі зараз я знаю, що ви напишете в коментарях, якщо вже там пройшов тиждень чи декілька днів, покриття відросло. Так, і ви будете в цьому праві. Якщо пройшло там декілька днів вже так побільше, і ми бачимо, що відросло покриття, то туди залазити не треба. Але якщо у вас повільно росте ніготь, так, повільно росте ніготь, і ви через 2-3 дні там відчули, що у вас там вже пече і почервоніло, то все ж таки доведеться туди залізти і переробити манікюрчик. Або ось залишились якісь залишки, було неякісне якесь зняття покриття. Тож два варіанти ми можемо зробити комбінований, навіть три варіанти. Як завжди, ми можемо зробити комбі-манікюр, класику, класичний манікюр або апаратний манікюр. Можемо робити все, що забажаємо. Сьогодні я зроблю, звичайно, класику з ремувера. Можна також обов'язково, не обов'язково робити якийсь спеціальний так спосіб манікюру, якийсь вид манікюру вибираєте, який бажаєте, який вмієте робити або вам подобається. Сьогодні я знову зроблю, щоб все ж таки це було швидше. Буду працювати без пилу за допомогою ось такого ремувера. Ось такий ремувер вже давненько є в моєму асортименті. Він такий гелеподібний, мені подобається. Я нанесу його на ніготь, потримаю так, трошечки туди підштовхну, щоб подалі він там попрацював, і потримаю десь так хвилинку-півтори, щоб все повністю пороз'їдало. Якщо ось такі залишки гель-лаку, ось такі у вас не відпадають за допомогою ремувера, то все ж таки, дівчата, я рекомендую попрацювати за допомогою алмазних м'яких фрезочок. М'які фрезочки для того, щоб спиляти покриття, бо тут тоненький шар цього покриття, м'яка фреза, наприклад, червона, так, вона спиляє це покриття і менше пошкодить ваш натуральний ніготь, менше спиляє. Якщо ж там взагалі ось такі манюсічки, які можна відідрати апельсиновою паличкою, тоді можна і не використовувати фрезу, а просто так легенько, без зайвого натиску, просто ось так підчистити і залишити то все. Таким чином ви всі залишки з-під бокових валиків та з-під кутикули все повичищаєте, далі підете помийте свої руки, і через якийсь час у вас ці симптоми почнуть зникати. Адже алергія працює тільки тоді, коли на вас йде якийсь вплив якогось матеріалу, чи чогось там пилу, чи що там, на що у вас алергія, неважливо. Алергія продовжується рівно стільки, скільки діє цей матеріал у вас на нігтях, так, на пальчиках. Ось таким чином. Якщо немає того матеріалу, то і алергія зникає безслідно. Ось таким чином все прочищаю. І далі серветочкою сухенькою просто це стираю. Так? Далі, звісно, треба піти помити руки, щоб все це змилося. І змився ремувер, і змились якісь там залишки, які ми чистили, і серветочкою не добралися. Ну, а далі десь якийсь час, я все ж таки раджу походити декілька днів,
без покриття, щоб все ж таки вгамувалась трохи ваша алергія, або зробити більш такий щадящий спосіб або тими матеріалами, які вам підходять. Зараз, звісно, я вам покажу більш щадящий такий спосіб, щоб у вас не було такого подразнення. А тим чином за кадром дороблю вже цю процедуру на своїх наступних нігтях. І вже після того, як я все доробила, давайте зроблю зараз разом з вами той щадящий спосіб, так, покриття, скажімо, без якихось промальовок. Так, дівчата, в першу чергу хочу сказати, що якщо у вас така реакція, то не треба залазити дуже глибоко. Я думаю, це ви ще зрозуміли на початку відео. Я маю на увазі залазити з прокрашуванням. Далі, наступне, що я все ж таки рекомендую, не робити манікюр, сам манікюр і покриття в один день. Тобто, сьогодні ви зробили манікюр і приблизно через 2 дні десь так ви робите покриття. Бо можуть бути якісь мікротріщини, мікротравмочки маленькі, куди потрапляють матеріали і таким чином швидше у вас прискорюються симптоми алергії. Ну а сьогодні я зроблю такий швидкий манікюрчик, менш алергічний, скажімо так. Я маю ось такі 2 бази. Хочу сказати, що це не реклама, але все ж таки, якщо я розпочала вам вже цю тему, то хочу все ж таки показати. Але це особисто мій досвід. Можливо, у вас зовсім інша реакція. Перша ось така база, біленька, Fiber база вона називається. І друга ось така Light Pink від цієї пінбішної фірми. І також хочу сказати, що ці бази без підложки тримаються не дуже добре, але без підложки вони не дають такої алергічної реакції. Мені вони дуже подобаються. Так, ця база може відскочити у вас набагато швидше. Ось ця біла, особливо вона не тримається без підложки. Тримається дуже мало це, якщо вже у вас було, наприклад, декілька днів, там, або ви ходили до того місяця, або 2, без, з покриттям, так, з покриттям, і у вас вже нігті висушені, то тоді вона більш-менш тримається. Якщо нове покриття, тільки-тільки ви розпочинаєте, то вона не буде вас триматися дуже швидко, вона відскакує, особливо коли вологі нігті. Всі знають, що вологі нігті такі, то вони не тримають покриття, дуже швидко вони відскакують. Так, покриття дуже швидко. Друга база тримається набагато краще. Ось ця, вона трошечки рожевого кольору. Вона може навіть потриматися і без підложки, але все ж таки я рекомендую робити підложку. Але, дівчата, коли загострення алергії, я все ж таки не дивлюсь на те, скільки буде носитись то покриття, тиждень воно буде, чи 4 дні, чи тиждень, чи 10 днів, скільки воно там буде триматися. То я все ж таки беру ось таку базу, якщо вже взагалі не хочу ходити з ось такими без матеріалу нігтиками, і наношу собі таку базу. Просто-напросто малюю її собі на нігті. Також я можу зробити будь-який декор. Наприклад, це може бути стемпінг. На стемпінг нема у мене ніяких проявів алергії, не знаю, як у вас. Можуть бути якісь слайдери, може бути якась втірочка. Тобто все те ж саме, що ми робимо, але без гель-лаку, без покриття. Це або саме найкраще взагалі без нічого. Але хочу сказати, саме на слайдери і на все таке, то відкидайте цю можливість. Точно у вас не буде алергії, то просто хіба що матеріал, яким закріпляєте. Ось біленька база, ця сама така більш щадяща, і саме камуфлюючі бази, взагалі всі, я хочу сказати, вони менш кислотні, і вони більш такі щадящі, і не так виражається прояв алергії. Так, вже в мене тут залишки, треба вже придбати нову базу. Що ще хочу додати? Обов'язково треба також робити підготовку нігтя, тож не зволікайте підготовкою, дуже там не заграйтеся, не робіть дуже тонким ніготь, бо таким чином у вас будуть нігті ще більше боліти і ви будете думати на ті перепилені нігті, що то у вас насправді алергія. Але то не алергія, ви можете їх дуже травмувати. Так, тож слідкуйте за підготовкою, теж треба все робити в міру. Далі, ви бачите, що я наношу саме покриття не під кутикулу, а можна сказати так в стик, трошечки не доводячи 1 міліметрик, так, щоб в мене попросту під шкірку і на шкірку не потрапляло покриття.
Я наношу тонкий шар, просушую його в лампі і далі вже більш товстіший шар буду наносити, щоб не було ніяких опіків. Обов'язково, бо знов ви отримаєте опік і будете думати, що все ж таки то у вас алергія, а то буде просто-напросто боліти ніготь від опіків. Але знаєте, все ж таки я подумала і зроблю розовеньким кольором, але можна одразу робити розовенький. Розовенький теж гарний. І теж нормально тримається, і більш-менш по відчуттям немає такої алергічної реакції. Промазую ще тонкий шар, щоб добре розтікався матеріал, а далі вже беру краплю побільшу і роблю собі вирівнювання. Хочу сказати, що та біленька файбербаза і ось ця рожева не дає сильне печіння в лампі, коли ви накладаєте більше матеріалу. Також печіння в лампі залежить від того, наскільки ви підпиляли там, пропиляли свій ніготь. Чим більше пропиляний ніготь, так при підготовці перепиляний, тим дужче вас буде пекти в лампі ваше покриття. Але бувають такі бази, що вони реально дуже-дуже сильно печуть. І топи також буває дуже сильно печуть в лампі. Ось таким чином все роблю і відправляю лампу на просушку. Що, дівчата, ось таке в мене гіпоалергенне покриття вийшло. Таке скромненьке собі, але надійне. Скажімо так, надійне в плані антиалергії. Ось таким чином, такий спосіб. Якщо вам сподобалось таке відео і підійшло такий варіант, тож пишіть коментарі і ставте обов'язково лайки. І підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось так все швидко робиться. І просто хочу ще раз повторитися, що можна чимось задекорувати слайдерами, чи втірочкою, чи ще чимось. Топом зверху, звісно ж, перекриваємо. Також не заганяємо топ під кутикулу, тільки покриваємо зверху, там, де в нас закінчується ось ця межа, зараз я вам покажу саме бази. Ось тут база скінчилася, ми трошечки далі прикриваємо, а лізти туди від кутикулу далеко взагалі не треба. Ось таким чином спробуйте такий варіант, я вам все ж таки рекомендую. І напишіть в коментарі, допомогло вам чи ні, чи якими варіантами ви обходите, щоб проскакати, пробігти ту алергію і хоч якось сходити з покриттям. На цьому буду закінчувати. Якщо відео сподобалось, повторюю, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Тож, до зустрічі в нових відео!